традиційно в травні в Хуць з'їжджаються ті, хто сильний духом. Єдиний на Закарпатті та чи не єдиний в Україні міжнародний фестиваль для людей з обмеженими можливостями під назвою «Долина нарцисів» провели в 10-х. 147 учасників як з різних куточків України, так і з-за кордону, Литви та Білорусі зустріли себе продемонструвати свої таланти. Захід покликаний інтегрувати людей з інвалідністю у суспільство через розвиток їхніх умінь та здібностей. А це вкрай необхідно, переконані організатори. Їм потрібна підтримка, бо нема ніде такої підтримки. Так як я завжди звертаюся і до Верховної Ради зверталася, і до депутатів зверталася, щоб дійсно допомогли для таких людей. Вони дійсно показують своє майстерство, бо не можна ніде, вони не можуть ніде показати. Щороку охочих потрапити на особливий фестиваль все більше. Ми приїхали з Одеси. Діти вже беруть участь кілька разів. В цей раз ми підготовили нові номера і будемо їх показувати. Діти дуже готуються до цих мероприятиям. Для них це життя, вони дуже стремляться до висотам. Їм це дуже подобається. Я думаю, об'єднати людей з інвалідністю, інтегрувати їх в суспільство, показати, що вони не тільки такі самі, а й, можливо, мають багато талантів, які цей фестиваль допомагає розкрити. Класний заход. І думаю, що таке потрібно робити частіше. Це спілкування, це знайомиться люди між собою. Якийсь обмін інформацією і показати себе, представити своє місце. І ми в Очакові написали пісню про Хуст, про Тису і про цей чудовий фестиваль, який називається «Долина нарцисів». І прибалти, і білоруси приїжджають, і, будь ласка, кажуть, і німці, і чехи будуть. Я думаю, що це буде міжнародний фестиваль і дуже славний, тому що тут правда, тут душа, тут сонце, тут, як мої пісні сказано, місто щастя й надії. Учасники сильні духом не стримували емоцій, вважають, що це найкращий спосіб проявити себе. Неймовірна кількість номерів і дивовижне їх виконання нікого з присутніх не залишили байдужими. 10-й фестиваль дійсно проходить у нашому місті і приємно він також проходить у рамках святкування Дня міста. Щиро вітаємо вас на нашій чудовій закарпатській стрибній землі, на нашій дивовижній казковій Хущині. Особливе свято, як завжди, подарувало безліч позитивних емоцій та вкотре наголосило на необхідності його проведення.